Всім привіт! Зіткнувся з проблемою, не йде запуск мотора. Розкажу, може хто зіткнеться з такою причиною, не робить мотор на Ванделі 1200 автомат. Значить, що у мене? У мене стоїть лазер, він працює при запуску. Вода, насос у мене працює. Насос у мене стоїть 12 вольтовий від машини, бензонасос. І переходник з 24 вольт на 12. Той самий моторчик, який качає, досить непогано. Включу, покажу, як він працює і качає. Далі включаю кнопку старт, запуск мотора. Нажимаю його, він не працює. Тобто треба шукати причину, чому немає запуска. Причина, думав, у щотках. Але я розібрав, зняв кожух защитний, викрутив дві щотки, подивився на них, глянув, вони як новенькі. Потрібно дивитись, що там всередині. Коли знімаємо кришку, у нас тут куча пилі. Дивимось, може щось десь відійшло. В обох цих, які йдуть на мотор, крайні клеми дві, коричневий і синій, не має бути два плюси. Тому десь щось якесь йде замикання. Цей провід у нас відповідає за лазер. Можливо, він десь коротить, тому десь на плату йде збій. Ми його відключаємо і провіряємо. Включили ручний режим. Лазер провіряємо, він виключений. Пробуємо заводити машину, вона не заводиться, лампочки не світяться. Лазер не замикає. Виключаємо моторчик, виключаємо з розетки. І не забувайтеся дивитись, як відкрутили, деякий провід должен бути закручений. Тобто, якщо це був справа білий, значить він має бути там. Сірий зліва. Це у нас іде бензонасос. Точніше насос, який качає воду. Ми його викручуємо. І будемо теж провіряти, чи не йде водяний насос, не йде на масу. Викрутили. Включаємо в розетку, запускаємо. Пішов прогрів, загорілась лампочка, насос у нас не працює, він відключений. Включаємо ручний режим, лазер і знову ж у нас не працює, але не замикає нічого. Що я взяв на сьогоднішній вечір? Що я хочу провірити? Хочу провірити оце блок питання з конденсаторами. З ними потрібно дуже бути обережним, бо вони бувають током б'ються. Оцю кнопку, яка йде на включення і виключення, екстрене. Тобто, якщо проблема в ній, то ми її будемо міняти. Чи в платі будемо міняти. І також у нас кришка, яка має кнопки включення і виключення. Ми будемо, якщо то її міняти. Простіше і швидше буде спробувати в першу чергу скинути кришку, перекинути контакти на цю кришку нову. Можливо, проблема в кнопці і не прийдеться міняти схеми, мікросхеми, всякі кнопки. Дивимося. Ну що, провіряємо кришку, міняю шлейф. Тут він ось підключається. Була причина в цих кнопках. Старт кнопочка, така як тут оце стоїть, вона, видно, своє віджила. Дякую хлопцям, прислали мені новеньку кришечку. І я її сьогодні поставлю. Дивіться, ще може бути причина в шлейфі. Якщо шлейф вже старий, можливо десь він може бути пробитий, не спішіть робити поспішні виводи. Провірте шлейф, провірте всі контакти, які тут стоять. Можливо, не плата, не конденсатори, а можливо просто десь відходить якийсь проводок. Так що я задоволений, радий, що все вийшло. Малою кров'ю ставлю сьогодні кришечку, міняю з новим шлейфом і працюю далі. Закріпив я кришку, вирішив в цих місцях, де йде по кругу стиковка, промазати герметиком, силіконом. Туди не буде доступу вологи. І ще одне хочу показати місце, де може потрапити волога, де шнур заходить моторний.
від мотора йде сюди. Тут він був неплотно, теж посадив на герметик. Мабуть, туди менше буде попадати вологи. Все, всім гарної роботи. Пока-пока.